Скорботна звістка прийшла у Ковальську громаду із фронту. Загинув 37-річний герой Юрій Халецький. Герой загинув 16 жовтня на Херсонщині, виконуючи бойове завдання. Юрій родом із села Дрозні. Більше 10 років жив і працював у Ковалі, а 2 роки до мобілізації у Львові. На військову службу був призваний у червні цього року. Був розвідником у військовій частині морської піхоти. Кортеж із тілом загиблого воїна очікують зустріти завтра, у суботу, в рідному селі Дрозні. Відспівування у храмі та громадська панахида у Ковалі відбудеться у неділю 22 жовтня.